БТР на столичних дорогах, волонтери на позашляховиках у Рівному. Як в Україні долають наслідки негоди? Пандемія в головах. Соцмережа Facebook починає боротьбу із коронавірусними фейками. За що банитимуть? Міграція не потребу. Чому та як українське сміття потрапило за кордон? Я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про найважливіші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Гучний скандал на Черкащині. Двох правоохоронців Городищенського відділу поліції місцевий житель звинуватив у катуванні. Ті затримали чоловіка, щоб перевірити його в причетності до крадіжки, а вже у відділенні силоміць почали вибивати з нього зізнання. Рути охорони Джесі щосили намагається захистити вхід у двір. Без команди сторонніх усередину не пускає. Але минулої п'ятниці цього вірного захисника біля Віталія не було. Забили шланою до огнетушителя. Ну і стільцем там попадало ногами. Ну, це вже трохи посходило. У Віталія синці, забої, поламана щелепа та вибиті 4 зуби. Так із чоловіка вибивали зізнання в крадіжці в Городищенському райвідділі поліції. Як раніше судимого, його привезли туди, щоб перевірити на причетність до злочину. Та били не вони, каже Віталій. Оперативники на кілька годин від'їхали з відділку і до діла взялися їхні колеги. Мене забирали в 8 часов, а вони приїхали в 12 ночі у міліцію. А я в міліції там сидів. Він приїхав начальник міліції і каже, це капець. Він побачив мене. Вони мене вмили і посадили машину до начальника міліції. І я поїхав із ним сюди додому. І предлагали гроші, все, щоб тільки заяву не писав. Причетність Віталія до крадіжки правоохоронці так і не встановили. Щоб зняти побої, чоловік наступного дня звернувся до місцевої лікарні. Завданими травмами медики були вражені і викликали поліцію з того самого відділення, де катували Віталія. Коли є у лікаря підозра насильницьких дій, повідомляються у правоохоронні органи. На 102 у нас такий порядок. Того ж дня за фактом катування вже в обласному управлінні поліції та ДБР відкрили кримінальне провадження проти своїх колег. Ці фотографії слідчі бюро зробили в кабінеті, де поліцейські знущались над чоловіком. Об його спину навіть зламали металевий стілець. Слідчі ТУ ДБР у місті Києві 7 лютого 2021 року повідомили про підозру двом старшим дільничним офіцерам поліції. Вони підозрюються у катуванні 28-річного громадянина за попередньою змовою групою осіб. В обласному управлінні поліції вже повідомили, що цих дільничних сьогодні звільнили зі служби. Окрім них, на час перевірки від виконання посадових обов'язків усунули ще 4 офіцерів та замінили керівника. У самому Городищенському відділенні скандал із колегами не коментують. Це мало приємна для всіх ситуація. Чому? Тому що це мало приємно. Якщо причетність до катувань дільничних доведуть, їм загрожує позбавлення волі до 10 років. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Сільські школи перейшли на дистанційне навчання, а в містах тепер орудують волонтери на позашляховиках. Вони витягають машини із заметів. Усе через аномальні снігопади в Україні. Замело і схід, і захід. Яка ситуація в регіонах зараз, розкажуть наші кореспонденти з Рівного та Дніпра. Рівне другу добу в сніговому полоні. Там випала місячна норма опадів, а через сильний мороз дороги перетворилися на ковзанку. Шляховики вивели на боротьбу з негодою всю наявну техніку. Втім, 70 маршруток не змогли зранку вчасно вийти на рейси. Тролейбуси грузнуть у снігу. Місто зупинилося в заторах. Машини не витримують тривалих простоїв. Просто їхав і внезапно заглохла машина, і ніяк нічого між нею не робилося. Вони заводились, нічого. На цілодобове патрулювання вийшли волонтери. На власних позашляховиках визволяють автівки із заметів. Де хтось провалився там під асфальт, в асфальт залізли колеса, або щось акумулятор сів, треба було підзарядити, або, можливо, навіть треба було чаю дати гарячого, щоб людині трошки зігрітися, бо не працювала машина. З
Складна ситуація і в області. На шляхах утворилися перемети. Понад 60 автівок застрягли в кучугурах. Дороги між селами відночі були заблоковані. На маршрути не виїхала понад сотня шкільних автобусів. Десятки шкіл перейшли на дистанційне навчання. Шляховики звітують, державні траси розчищають. Снігопад, який тривав більше 42 годин, наразі припинився, дав можливість перегрупуватись нашим підрядним організаціям. Станом на цю хвилину вся мережа державних доріг Рівненської області залишається проїзною. До Дніпра негода дісталася напередодні ввечері. Зійнявся сильний вітер, пішов сніг, курделило кілька годин. Уже близько опівночі снігопад змінився дощем. Комунальники тепер борються із ожеледицею. Працювало 98 одиниць техніки та 16 бригад персоналу. Було висипано 3300 тонн протиожеледних засобів. Це і суміш солі з відсівом, чиста сіль та відсів окремо. Усі міські парковки на один день зробили безплатними. Усе для того, щоб автівки не заважали снігоприбиральній техніці. Громадський транспорт працював без перебоїв. В 5 утра виїжджаю на роботу. Я добираюся в 12. Мені снігопад не помішав. Рано утром була розчищена дорога. В таке время ходять без опоздань. Чесно, по времени тролейбуси. Я доїжджаю в центр. Очень великолепно ходять. Проїзними залишаються й автомагістралі Дніпропетровщини. Усі дороги у нас експлуатуються. Більш того, скажу, що у нас не було жодного звернення щодо обмежень чи якихось пригод на дорозі. За прогнозами синоптиків, новий циклон із хуртовинами очікують уже в середу. Сніжана Сидорук, Олена Мандалюк, Микола Василюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Рівне, Дніпро. У Києві комунальники теж вивели на вулиці спецтехніку та навіть БТРи. Щоб не ускладнювати дорожній рух, вантажівкам заборонили в'їзд до столиці на добу. Зранку на під'їздах до міста утворилася довжелезна черга – понад 1400 фур. По обіді, після того, як столичні дороги розчистили, ваговози почали пропускати. У КМДА повідомили, на дорогах працює майже 500 одиниць спецтехніки та понад 60 бригад. До прибирань залучили і правоохоронців. Вони розчищають від снігу територію столичних навчальних закладів, а також за допомогою тракторів та бронетранспортерів дістають із заметів застряглі автівки. Понад 2500 нових заражень коронавірусом в Україні. 127 хворих померло від ускладнень. Одужали за добу майже 9 тисяч людей. Найвищі показники поширення ковіду на Прикарпатті, Закарпатті, Буковині та в Києві. У Мінохорони здоров'я повідомили, наступного тижня Україна має отримати першу антиковідну вакцину. Це 117 тисяч доз сироватки від Pfizer. Ще 10 мільйонів доз від AstraZeneca та Novavax очікують до літа. Ми зробили і затвердили відповідний план вакцинації ще у грудні. Це національний план вакцинації, наша дорожня карта. Ми залучали міжнародних експертів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, з ЮНІСЕФ. Я впевнений в безпечності вакцин, які будуть в Україні. І звертаюсь до кожного українця. Масова вакцинація – це дуже важливо. За зберігання та транспортування вакцини Pfizer до України відповідатиме приватна компанія. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він зауважив, що цей препарат вимагає наднизьких температурних умов, відповідних потужностей в країні бракує. Крім того, спеціальні холодильники для зберігання сироватки Україні нададуть і американці, розповіла тимчасово повірена у справах США Крістіна Квін. Нова доба на фронті почалася із ворожої провокації. Поблизу Пісків російські окупанти відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Напередодні бойовики 7 разів порушили режим тиші. Неподалік Південного застосували міномети 120-го калібру, передмістя Авдіївки накривали з гранатометів. А на підступах до Водяного і Пісків били зі стрілецької зброї. У війську без втрат. Про всі атаки супротивника армійці сповіщають моніторингову місію ОБСЄ. Більше про ситуацію на передовій – Руслан Сміщук. Колись досить популярний азовський курорт зараз виглядає так. Повністю знелюднили Широкине. Саме звідси починається фронт. Це, так би мовити, нульовий кілометр лінії зіткнення. Знизу на пляжі замерзле море, тороси та протипіхотні укріплення. Зверху розбиті хати та автівки, серед яких розгулюють фазани та інша дичина.
А ще бліндажі, окопи та вогневі точки. Ворожі укріплення тут досить близько. І щотижня їх стає дедалі більше, розповідають вояки. Бойовики часу не гають. З'явилася нещодавно нова позиція, скоріш за все, спостережний пункт ворога. Вони постійно укріплюються. Час від часу бачимо, як вони пересуваються з одного, ну, з позиції їх до посадки, так сказати. Копаються постійно. Постійно бачимо їх в тепловізори. Зараз на нульовому кілометрі лінії фронту відносно тихо. Бійці, які тримали оборону тут раніше, кажуть, із минулими роками не зрівняти. Хоча тоді, коли гриміла зброя, було легше. Звичніше. Минула ротація була попроще, тому що було чутно вистріли, було понятно, де противник, де знаходимося ми. Тут ми не чуємо, провокативні постріли. Під час спостереження спостерігаєш противника, який укріплюється, і ти йому нічого не можеш зробити. І дуже, дуже це пагубно впливає на особовий склад. Проте зовсім без обстрілів не буває. Так днями бойовики прицільно били по одній із позицій неподалік. Були обстріли з мінометів по сусідній позиції. Приблизно я чув десь 8-10 приходів. 8-10 приходів приблизно. 80-120 мінами. Сусіднє водяне взагалі періодично з'являється у зведеннях штабу ООС як традиційна мішень бойовиків. Що ж до Широкиного, війна та час перетворюють колись багате селище на суцільні руїни. З минулої ротації змінилося те, що більше будинків було зруйновано обстрілами противника. Війна знищила тут цілі вулиці та квартали. За висновками експертів, більшість із цих будинків відновити вже неможливо. З Приазов'я Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». У штабі ООС повідомили подробиці інциденту, який напередодні стався біля селища Вікторівка на Донеччині. Цивільний автомобіль намагався через блокпост Збройних сил прорватися на окуповану територію. На вимогу зупинитися і на попереджувальний постріл порушник не зреагував. Тож армійці відкрили вогонь на ураження, водій «Жигулів» та пасажир зазнали поранення. Обох доправили до лікарні, дорогою водій помер. Обставини інциденту зараз з'ясовують представники військової служби правопорядку та поліції. Розгляд справи про катастрофу МС-17 у міжнародному суді завершиться не раніше, ніж у 2023 році. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ України Євген Єнін. За його словами, російська сторона штучно затягує процес. Втім, наразі вже є попередній календар усіх процедур. І за цим планом фінальна ухвала має бути за 2 роки. Нагадаю, малайзійський «Боїнг» збили в небі над Донеччиною у липні 2014-го. Усі, хто був на облавку, загинули. Спільна слідча група дійшла висновку, що в лайнер поцілили ракетою з комплексу «Бук», який належав російській 53-й бригаді, дислокованій у Курську. У Латвії зупинили трансляцію ще 16 російських телеканалів, серед них РЕН-ТВ і НТВ. Рішення ухвалила Латвійська національна рада з електронних ЗМІ. Причиною стала відсутність інформації про те, хто представляє в Латвії ці телеканали. Попередній власник, місцевий мовник ТЕМ-ЛВ, повідомив, що від початку лютого більше немає прав на ретрансляцію каналів. Рішення набуде чинності завтра. Напередодні ж у Латвії на рік заборонили ретрансляцію російського пропагандистського телеканалу «Росія РТР». Суд над журналістками «Белсат» триває в Мінську. Їх звинувачують у грубому порушенні громадського порядку. Катерині Андреєвій і Дарині Чульцевій загрожує до 3 років позбавлення волі. Зал засідань напівпорожній. Туди впустили представників лише державних ЗМІ Білорусі, а також Росії. Журналісток заарештували в листопаді. Вони вели пряме включення та транслювали жорсткий розгін протестувальників. Водночас у ЄС не бачать перспектив у розвитку діалогу з офіційним Мінськом. Там розглядають посилення санкцій щодо Білорусі та майже повне замороження відносин. Фейсбук відсьогодні вилучатиме зі сторінок користувачів будь-яку інформацію щодо вакцинації від коронавірусу, яку вважатиме хибною. На яке саме висловлювання зараз бан і як це позначиться на нас із вами, з'ясовував Дмитро Онопченко.
Вакцинація від коронавірусу – одна з найбільш обговорюваних тем на Фейсбуці. Люди пишуть і про побічні ефекти, дехто скаржиться на біль у руці, і про те, коли до них дійде черга. Є й такі, що в ефективність сироватки взагалі не вірять, чи розповідають про її недоліки. І це нормально. Фейсбук завжди був майданчиком, де всі вільно висловлювали свої погляди. І люди завжди казали – це мій особистий простір, не подобається – просто не заходьте, не читайте. Втім, і це теж наслідки ефекту сторінки Трампа. Соцмережа вкотре демонструє, цей віртуальний простір не нам з вами, а їм належить. Фейсбук вказує і далі хоче вказувати, що можна писати, а що ні. Свіже нововведення. Моментально вилучатимуть інформацію щодо вакцинації від коронавірусу, якщо вирішать, що вона неправдива з точки зору соцмережі. Соцмережа навіть приклади навела. Банитиме за будь-які дописи, що коронавірус був створений штучно. Або що вакцини неефективні, небезпечні, отруєні чи можуть викликати аутизм. Повідомлення також миттєво видалять, якщо хтось обговорюватиме, що безпечніше – зробити щеплення чи просто в легкій формі перехворіти. Саме таким чином Фейсбук починає нову масштабну кампанію боротьби із пандемією у віртуальному просторі. Ми взяли перелік дописів, на які були скарги. Частково їх визначав комп'ютер, частково самі люди звертали нашу увагу. І далі ми розробили свою політику проти таких текстів. Боротися із фейками і справді треба. Але цей процес буде автоматизовано. Тобто рішення вилучити той чи інший допис здебільшого буде покладене на комп'ютер. Співробітник соцмережі втручатиметься лише через деякий час. І тільки якщо користувач наполегливо скаржитиметься на бан. І це може призвести до того, що критику теж блокуватимуть автоматично разом із фейками. Простий приклад. У нових правилах записано, вилучатимуть ту інформацію щодо вакцинації, яка суперечить офіційним даним органів охорони здоров'я. Ну, а як бути, якщо міністерство, наприклад, рапортує, що зі щепленням все гаразд, а люди навпаки пишуть про черги, проблеми, відсутність лікарів? Суперечить цей допис офіційній позиції? Ну, звісно ж так. Що робити, коли чиновник від медицини прикрашає дійсність, а ти на це звернеш увагу? Знову суперечить і, виходить, знову привід для бану. Люди вже зараз кажуться, що безневинні дописи про політику з їхніх сторінок тепер автоматично вилучають. І лише через 4-5 днів розібравшись, модератори можуть їх повернути. Від сьогодні те саме і з текстами щодо вакцинації може бути. І нічого не вдієш. Правила. Водночас сам Фейсбук запевняє, мовляв, нова політика і самій компанії, і всім нам потрібна. Як ми чули від медичних чиновників, одним із ключових моментів для успішної вакцинації є упевненість населення у безпеці сироватки. А єдиний шлях цього досягти – бути переконаними, що люди мають надійну та достовірну інформацію. І тепер єдине питання. Наскільки ефективно, особливо якщо пишеш не англійською, штучний інтелект вирізнятиме, де достовірні факти, де фейки, а де просто сумніви, на які кожен з нас має право. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Експерти ВООЗ оголосили перші висновки за підсумками поїздки до китайського Уханя. Назвали 4 версії, як коронавірус потрапив до людини. За першою, він міг передатися від будь-якої тварини, яка близько контактує з людиною. Друга версія – COVID-19 міг існувати на поверхнях продуктів, зокрема заморожених. Третім припущенням ВООЗ стала версія ймовірного витоку коронавірусу з лабораторії. Також в організації зазначили, можливо, COVID-19 виник і не в Ухані. До виявлення перших випадків захворювання вірус уже міг циркулювати за межами міста. Четвертий день поспіль тривають протести проти військової диктатури у М'янмі. Попри заборону масових зібрань, тисячі людей збираються на вуличні акції протесту. Виступають проти диктатури та вимагають відновлення демократії. Силовики застосовують проти мітингарів водомети та стріляють гумовими кулями. Нагадаю, 1 лютого в М'янмі військові здійснили переворот. В країні оголосили запровадження надзвичайного стану на рік і назвали перехідного очільника країни. Президента та прем'єр-міністра взяли під варту. Їх звинувачують у нібито фальсифікації результатів парламентських виборів. На них партія прем'єра «Національна ліга за демократію» здобула понад 80% підтримки населення. Так, до протестів щоранку люди прокидалися бадьорішими та веселішими. Не було таких безладів на вулицях. Однак ми вимушені захищати свої права, бо люди розчаровані тим, що знову повинні боротися проти режиму. Погодні вибрики відчутні і в Європі. Країни потерпають не лише від хуртовин, але й від повеней. Як рятуються люди від негоди, дивимося далі.
Невелика комуна Еслбі, що на схід від Парижа, нагадує затоплений острів. Люди ночують тут у тимчасових притулках, шикуються в черги за привізними хлібом і водою, перебирають речі у затоплених будинках, щоб рятувати бодай щось. Мій дім он там по вулиці, у ньому десь 1,5 метра води. Про це навіть думати важко. Біди тут накоїла річка Марна, що впадає в Сену. Після затяжних дощів минулого тижня вона вийшла з берегів. Попередження про повінь отримали 7 департаментів. У самому Парижі Сена затопила деякі вулиці. Рівень води сягнув 4,5 метрів. Це все глобальне потепління. Я живу тут уже 45 років. І перші 30 ми таких повеней не бачили. А зараз вони стаються дедалі частіше. І таке по всій Франції. У деяких регіонах людей доводилося евакуювати на човнах. Окремі села перетворилися на острови. Виявилося, що вода прибуває сюди значно швидше, ніж ми розраховували. Довелося швидко мобілізувати всі наші резерви. Поки в одній частині Франції дають раду високій воді, в іншій можна пограти в сніжки. Ця засніжена картинка теж із Франції. Це зимовий пляж у комуні Мервіль-Франсвіль-Плаж, що лише за 200 кілометрів на північний захід від Парижа. Північ країни накрив холодний фронт, від якого потерпають також інші європейські країни, куди навідався шторм Дарсі. Хурделить у Нідерландах, Бельгії, Чехії. У Німеччині повідомляють про 2 смерті внаслідок негоди. Там на дорогах через ожеледицю численні ДТП. Це було справді мум сніг на голову. Я працюю офтальмологом, тому нас попросили відчинити офіс, щоб допомагати в екстрених випадках. Ще один погодний сюрприз – пофарбований сніг. Його вихідними бачили в Чехії, Андорі, Франції, Швейцарії, Австрії та в південній частині Німеччини. Це пісок, який вітер приніс із Сахари. У пилову бурю небо набуло помаранчевого відтінку. Нагрянула зима і у Сполучене Королівство. У Шотландії сьогодні зафіксували мінус 16 градусів за Цельсієм. Через снігопади вимушено не працюють деякі центри вакцинації проти ковіду. До середини тижня похолодання прогнозують на всій території країни. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Новини Британське бюро телеканалу «Інтер». Тривалі опади на Закарпатті істотно підняли рівень води в річках, а також змили з берегів увесь непотріб. Тепер тисячі пластикових пляшок та інше сміття пливуть із Закарпаття до сусідніх країн, зокрема Угорщини. Як там розв'язують цю проблему, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Рахівщина – колоритний район Закарпаття. Високі гори, полонини, музеї та курорти. Сюди і взимку, і влітку приїздять туристи звідусіль. Так. Ми приїхали з Харкова на екскурсію. Дуже цікаве місто, дуже нам хотілося побувати. Поміж горами тече ріка Тиса. І щойно задощить, її русло перетворюється на справжню сміттєтранспортувальну станцію. Районні посадовці запевняють, сміттять самі ж місцеві, хоча з ними і проводять роз'яснювальну роботу. В кожному населеному пункті є своє сміттєзвалище. Деякі з них є переповнені, деякі з них є на стадії навіть закриття, але це сміття, що ми бачимо у цьому, це, на жаль, найбільше самі люди, які живуть попри річку. Місцеві ж переконують, що не сміттять, а проблему вбачають у розташуванні полігонів. Ось, до прикладу, це паспортизоване звалище у Рахові. Воно знаходиться у надзвичайно близькій відстані до річки, ми просто звідси не бачимо. І коли піднімається рівень води, так як сьогодні в цей період, піднімається рівень води і забирає разом з водою весь мусор і несе в сторону Румунії, Угорщини. Це для нас як рахова буклина. У міській раді кажуть, регіон гірський, тож іншого виходу немає. Однак розповідають, кілька років тому непотріб і справді потрапляв у річку. Але тепер ні. Ми провели будівництво дамби, яка унеможливила попадання сміття в річку Тиса. Зараз мати можливість в якомусь місці зробити переробку або ще щось, не дуже є земельних ділянку, яка би відповідала технічним умовам. Проблема побутових відходів актуальна чи не в кожній громаді Закарпаття. Ось цей сміттєвий затор ми знімали на початку року в Кам'яницькій ОТГ. Не краща ситуація і в Хуському районі. Ці кадри відзняли місцеві кілька днів тому. Що вода несе? Дамба. Несе потучок. Розчищають такі затори нечасто. Чиновники одностайно наголошують, області потрібен сміттєпереробний завод. Та щоб його звести, необхідні гроші і територія. А поки їх шукають, українське сміття по воді долає кордони і дістається Угорщини. Ще раз покажу вам масштаби забруднення.
баржами перекривають русло. Я от піднявся сюди до волонтерів, контейнерів. Вони ось хочуть мені щось показати. Отак от знаходять наше сміття. Одразу беруться розчищати. Буквально минулого тижня таку картину зафільмував закарпатський екоактивіст Віктор Бучинський. Я знаходжуся в Угорщині, в місті Ваша-Рошнамінь, де прибув черговий подарунок з України по річці Тиса. Ось така картина. Надалі це сміття спрямують на базу водників, де його розсортують. Я хотів би всіх закликати не смітити, щоб нам не довелося працювати в таких умовах. Тож поки на Закарпатті чекають омріяного заводу, угорці не лише захищають свої річки, а й заробляють гроші. Адже сміття, як вторсировина, там уже стало повноцінним товаром. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Космічний зонд «Надія» в ці хвилини наближається до Марсу. Незабаром апарат вийде на орбіту Червоної планети. Зонд належить Об'єднаним Арабським Еміратам. Запустили його ще 7 місяців тому. Очікують, що вже з вересня зонд передаватиме інформацію про атмосферу планети. За умови вдалого виходу на орбіту, Емірати стануть 5-ю країною у світі, що спорядила космічний апарат на Марс. І на цьому ми завершуємо. О 20-й дивіться свіжий випуск подробиць. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.